Чи може молода людина дозволити собі створити сім'ю? Такою була тема дебатів, які пройшли у нашому місті вже вдруге за підтримкою молодіжного крила фонду «Наш дім Дніпропетровськ». Протягом 3 годин юнаки та дівчата гаряче дискутували на цю серйозну тему. А наприкінці все ж таки дійшли спільного висновку. Скільки людей, стільки думок, але цього разу увага була прикута до 2 точок зору. Одна з яких – за те, що молодим людям можна створювати сім'ю, інша – що не можна. Дві команди, учасники кожної, досить аргументовано відстоювали свою думку та навіть на власному досвіді намагалися довести її. На мій взгляд, дана тема найбільш актуальна для сьогоднішнього молодого покоління, так як молоде покоління наше зараз дуже рано взросліє і дуже рано встречать перед собой какие-то препятствия, преграды, такие, как сегодня рассматривались семья. Інші ж категорично проти. Мовляв, треба, по-перше, досягти чогось у житті, заробити грошей, а потім думати про родину. Сім'я должна бути осознанным шагом і должна бути повністю продумана. Тобто, це не значить, що потрібно з матеріальної сторони підходити до цього питання. Звісно ж, любов прежде всего, но возможно, это не любовь, возможно, это влюбленность. Я благодарю организаторов конкурса за то, что они предоставили эту возможность, и за то, что вообще есть такая возможность высказать свое мнение, что люди придут, послушают, выскажут свое мнение. Мы поднимаем очень острые вопросы. Прошлые дебаты тоже были на высоком уровне проведены, и поднимаются вопросы как раз молодежные, как раз те, которые сейчас необходимо поднимать. Идея проведения дебатов на эту тему выникла під час проектного семинара, который регулярно проходит в офисе молодіжного крила фонду «Наш дім Дніпропетровськ». Керівник крила Олена Богуцька підкреслила, що молодь сама запропонувала цю тему для обговорення. Оказалось, що питання спілкування з близькими, любимими людьми для молодих людей стоять на першому місці. Тобто вони представляють інтерес навіть вище, ніж різні соціальні і економічні проблеми, несмотря на ті трудності, які зараз є. Тобто ми зрозуміли, що проблема створення сім'ї, проблема любви – це вічний питання, який цікавить молодих людей. В обговоренні також брали участь експерти. Це відомі діячі культури, фахівці соціальної сфери, психологи. Вони ставили питання та висловлювали власну точку зору. Уважно за всім спостерігали глядачі, голосували та дискутували. Подібні дебати проходять у нашому місті вже вдруге, та й не востаннє. Ідеї подібні у молоді були і раніше, утім підтримки не було. Та й з місцями проведення виникали проблеми. Але тепер молодь може залучитися підтримкою фонду «Наш дім Дніпропетровськ». Ми звернули увагу на те, что они не проводились не потому, что у нас в городе раньше не проводились, не потому, что у нас в городе недостаточно активная молодежи или недостаточно людей, которых интересуют эти вопросы. Они не проводились из-за того, что эта молодежь не было создано никаких условий для проведения. Своего рода там база необходимых, там актовые залы, в которые могли бы проводиться, каких-то модераторов, которые брали бы инициативу в свои руки. И молодежным направлением фонда «Наш дом Днепропетровск» мы в будущем планируем проводить, может быть, ежемесячные, может быть, чаще, подобного рода мероприятия с предоставлением всей необходимой базы для проведения. Наступні молодіжні дебати відбудуться у Дніпропетровську незабаром. Якою цього разу буде тема, поки невідомо. Але, напевно, вона буде, як завжди, актуальна та цікава. Лейла Басова, Олександр Оленіченко, Бліцфакт.